Моє вітання шанувальникам телеканалу «Сігма». В ефірі прогноз погоди, з вами в студії Валерія Миронова. І зараз про погоду на 2 жовтня. Тож в п'ятницю синоптики прогнозують дощову погоду майже по всій території України. На півдні навіть з грозами. У східних регіонах переважно без опадів. Середня температура в день від 13 до 21 градусу. Нічні показники від 9 до 12 градусів тепла. Жителі Києва будуть змушені взяти із собою парасольку. Дощитиме цілий день. Денні показники від 15 до 18. Градусів. Вночі температура спаде – плюс 11. Мінлива хмарність у Донецьку зранку розвіється та до вечора більше не з'явиться. Опадів не передбачають. Температура повітря в світлий час доби – плюс 13, плюс 20. Вночі температура спаде – плюс 11 градусів. У Новоазовську зранку і до вечора синоптики передбачають мінливу хмарність. По обіді пройде короткочасний дощ. Вдень – плюс 16, плюс 21 градус, вночі – плюс 14. П'ятниця у Бердянську почнеться з чистого безхмарного неба. Опадів не передбачають. Температура в день від 16 до 20 градусів. Максимальна нічна температура буде плюс 15. У Мангуші 2 жовтня мінлива хмарність спостерігатиметься весь день. Денні показники від 15 до 19 градусів. Вночі температура вище 14 градусів не підніматиметься. У селищі Нікольське хмарно буде до другої половини дня. На вечір чекайте прояснення. Температура в день – плюс 14, плюс 20. Вночі показники – плюс 13 градусів тепла. І про погоду в нашому місті. Похмура погода в Маріуполі спостерігатиметься протягом усього дня. Лише надвечір запанує прояснення. Денні показники коливатимуться від 15 до 20 градусів. Вночі – плюс 13. Атмосферний тиск 759 міліметрів, вітер східний 4,6 метрів на секунду. Такий прогноз погоди очікує нас в п'ятницю, 2 жовтня. На цьому в мене все. З вами була Валерія Миронова. Нехай вечір п'ятниці пройде в затишному родинному колі та подарує вам гарний настрій. До зустрічі на телеканалі «Сігма».